Друзі, покльовка на японця, на джакал. Поставив, кинув. Додаток понад краєм тянув і клюнула щучка. Може сьогодні цей буде ловити? Невеличка. Ой, яка. Така пів кілограма. На японця джакаловського клюнула щучка. О, першу щучку витягнув на нього. Такий собі великий він. Це 130-й. О, це вже щось. А то щось кидає, кидає, а... Немає покльовок. Вже зачепив там знизу. Це йде, мабуть, тонучий вовдер цей. Ай, зілля знов чепив. Всім привіт! Знову риболовля на річці Стогід. Сьогодні я вже не сам, приїхав з Барсіком. Барсік! Барсік! Глянь сюди! Барсік вже спів намочитися, бо він щось там зашаруділо в очереті, і він зразу туди скочив, побіг ганяти когось там, не знаю, кого він там ганяв. О, погода сьогодні зараз ясна, ранок, вночі взагалі, вранці було 6 градусів морозу. Але в день обіцяють, що буде захмарюватися, і на вечір має бути дощ. Тому погода нібито непогана. Хочу сьогодні поїхати на нові місця, пошукати, поплавати, пошукати якусь більшу рибу. Не знаю, що з того вийде. Ну, будемо дивитися. Поставив такого попера. Рапала якийсь, не знаю, що це за він. Він давно вже, але щось я на нього ніколи не ловлю. Я її не пам'ятаючи. Чи я щось на нього колись зловив? Тут таке зілля з самого верху, то попробую на нього протягнути. Немає толкових у мене поперів. Ну ще зараз вранці, як я зрозумів, кльов слабенький. Хай на щучка трошки підніметься вище, стане поверх зілля, то вона повинна ловити цього. Думаю. Попера. Тоді побачимо. Він такий, червона спинка в нього, а живіт такий ярко-салатовий. Давайте, щуки. Хочуть вони його брати. Може, що просто ще не хочуть їсти. Немає жору. Щось немає сьогодні кльову, поки що не знаю. То по календарові на сьогодні показує ідеальний кльов. Просто самий кращий. Коли календар показував, що зовсім немає кльову, я їхав, тоді був хороший кльов. Зараз показує, що ідеальний, то його зовсім немає. Так, коротше, десь так.
Так що треба орієнтуватися по календарові. Якщо він показує, що кльов є, значить сидіти вдома. А якщо показує, що нема, то треба їхати. На версік. То. Отак він працює. Це я говорю про той, що там 5 рибок. І там вибирається будь-яка риба. І дивіться, наскільки рибок кльов. Якщо на 5, то хороший, якщо менш, то гірший. І так далі. От такі то діла. Зібрався я сьогодні в далекий похід. Ну не знаю, чи варто, чи ні. Якщо немає кльову. Може де буде. Пізніше, з обіда, під вечір. Якщо дощ має бути, то може ще й буде той кльов. Поки що то немає нічого похожого. Було там пару покльовок, скільки я витягнув, мабуть. 3 щучки. І все. Барсик, ми з тобою сьогодні зловимо рибу чи ні? Нормально. Де ж вона та риба, да? Ти щось бачиш, я бачу, занюхав тут. Може видри, які погонили? То це може бути. Відри як пропливуть, теж рибу порозгонюють всю. Вони табуном пливуть і понад краями її ту рибу шугають. Щупаки, де ж ви сподівались? О, щось смікнуло так. Може щука, але не чіпилась. Вискакують, видно, вони зрідка, вискакують. Огать, підбігла за воблером. Але слабо беруть. О, ух ти яка! Брала гарна. Хопила навіть як то воблера, але я не встиг підсікти і вона сама не засіклась. Ну, це вже цікавіше. О, брала. Та ти що? Слабо взяла. Що ж це таке? Воблера обично не зриваються, а то бачно навіть зірвалася. Опа, взяла.
Барсик, ти бачив? Перед самим човном хапнула. О, красотка, молодець. Півкілешниця. Стежиш. Відчіплю. Стояти. Не дригати. Диви. О, красотка, молодець. Так треба. Ось перед самим човном тільки клац і є. Так, парсик, тут що, візьмемо щось? Цікава місцинка така. Опа, опа. О, який клецик доганяв. Два рази брала. І не взяла. Якась малеча. Так, трохи поплавали, треба підкріпитися. Я взяв з собою персик, де сюди, ти занюшив десь, да, пахнеть, о, де пахнеть, о. Взяв з собою два піроги з бобом. Ти будеш їсти пірога? А ну на. Єш. Гірка, ти не будеш їсти? Дивіться, піроги з бобом. Смакотіще. Сало. Бачиш, ти так довго їси. Гірочка. Так. Вів? Поп'ю ще компотику з клюкви. Журахлина, хто там як на її каже. Така ягода зимова, в болоті росте. Компотик хороший. Дуже корисний. Дуже від почок допомагає, до речі. Коли запалення почок, то знімає добре. Зараз поп'ю і буду їхати далі. Вже бачу, хмари починають виходити на вечір. Думаю, що можливо ще кльов буде. Бо щось до цього часу не було. Це вже не знаю скільки годин проплавав. Один, чотири, може п'ять. Витягнув, може, штук сім. І все. І більше. Ще там пару вискакувало. Ну, дуже слабий клов, коротше. Ну, але сподіваюся, що зараз під вечір, як вийдуть хмари, то кльов буде. Поїли. Да, Барсик? Пірогів з бобом. Один з бобом, один з м'ясом. Далі огірочки мариновані і сало. Підкріпилися трохи і їдемо далі шукати рибу. Бачу, що хмарка така підходить. Може якраз щучка десь стане активнішою. Зараз ловлю на релакс. Трошки половлю, а потім побачу, може чіплю. Взяла! Взяла якась хороша. Ну як хороша? До кілограма. Хотілося б, звісно, більшеньку якусь. Така собі. О, Барсик, дивись, що робиться. Бачиш, яка гарна. О, яка. Ні, тут не буде до кілограма, тут її грам 600.
В воді, здається, завжди більше. Отака красава. Давай, рости. Більше. Хорошо. Чепилася? Хорошо. Може, то ще буде кльов зараз з обіду, я щось так думаю. Знов чепилася. Знов чепилася, точно. Дві підряд. Два закиди, дві щуки. Ця меншенька, мабуть. Ну, барсік, що робиться? Бачив? Да, ця менша трішки. Стій, кусиш мене за пальця. Понамочувала мені руки. Ця меншенька, але нічого. Клюнула, добре. Ах ти ж. Пливи собі теж. Виростеш більше тоді. Зловлю, може. Ну, третя може ще. То буде вже за жирно. Три закиди, три щуки. Ну, значить, я так думаю, що все ж таки кльов буде сьогодні ще. О, є, брала. Але, мабуть, вколилась. О, ні, знову брала, та ти що? Така з пів кілограма. Ах, ти ж. То я ще навіть... Ой, знову брала. То я ще навіть воблера не ставив. Ти диви, на що робиться, барсік. Страхіття. Щуки стали брати. Як ямка, так і рибина стоїть. І не одна. Немає щучки. Місце гарне. Знову покльовка. Гарна така була покльовка. Щука-то невелика. Ех, впала, хай падай. На самій мілині догнала. Щупаковка. Так, барсик, пробуємо потягнути. Ще щось, так? Да? Що-то там зілля? Що? Ну, зілля. Зілля. Треба вичіпляти воблера, пробувати. Місце таке гарне тут. Знизу листочки. Красавчики. Куди ти виліз? А ну заходь назад. Заходь. Бігом. Зараз будеш. Заходь. Бо будеш пливти. Гарна ямка. Не знаю, чи вона глибока, чи ні. Ось ця раз зачепився ще. Треба поміняти приманку. Ставити щось інше. Джакалика поставити, спробувати.
Може десь тут із дна щось підніму. Трофея якого-небудь. Ух, точно брала. Вже вкололася. Ти дивина. Мабуть, вкололася вже. Чув, що був удар. Барсік заходить і повертається. Що, Барсік? Поганяв когось там? Ходи, ходи. Ай, ти молодець. Да? Кого там гонив? Заходь, човен. Ходиш десь. Хто знаде. Тікай, тіці. Іди наперед. Іди туди наперед. Барсік, іди туди. Барсік, іди наперед туди. Іди туди. Туди йди. Іди туди. Фух, вбрався в такі дєбрі, вже десь, мабуть, годину пливу. І от така річка тут. Ну, коротше. Не видно толком, де та річка, куди вона йде, звідки. Ра, Барсіка, ми з тобою вбремося, а тут вже очерету натрощили під човном. Бо тут проснутою очерет, можна пропусти. Ой, це така рибалка в мене, але... А то рибаків поти зі мною на рибалку поїхати, але якби поїхали отакими річками, як я їжджу, то, мабуть, би перехотіли багато рибалити. Ну, але це друга сторона рибалки. Не будеш напрягатися, не будеш трудитися, то й риби не зловиш. Бо там, де легенько, там обично немає риби. Отаке-то. Ну, їду далі. Може, ще встигну на вечірній кльов де-небудь, хоч трошки виплисти. Вже, вроді, недалеко, ще яких пів кілометра. І почнеться річка ширша. Ну, я це майже зробив, Парсик, ми майже виїхали, я бачу, вже річка починає ширшати по чуть-чуть. Вже навіть отакі галявини, я буду навіть пробувати вже ловити. Фух. О, зразу, хтось клюнув чи що, да? Хтось зразу клюнув. Ух. Що це там таке? Щупак, Барсик, тяни його. Тяни його, Барсик. Тяни. Ай, ножик маленький, але... Клюнув відразу. Може, я ще зараз зловлю якої рибки. Малютка, пливи собі. Швидко клюнула. Ух ти, друга брала. Не встигла. Але, мабуть, якась десь така сама. Ну, зараз ще я дам їй один шанс.
не хоче. Так. Барсік, що, будемо тут зараз тягнути, може? Якщо клюне. Немає. Я думав, буде. Ну вже річка поширшала. То такі були дєбри, що... Фух. Фух. О. Сюди наліво ми й поїдемо зараз. Тепер скину туди. Нікого немає там. Ого. Я думав, що там є щучка. Щукарі, що вже пішли спати? Чи що? Дуже хмарно стало. Ще ж вроді не пізно, а вже так хмарно і темно, здається. Так, тут ямочка на повороті. Нікого немає. Дивно. Де всі? Барсік, а де всі? Така тишина, рада? Щучок не видно. Немає. Ну все, починається дощ, тому я буду їхати додому. Коротше, про рибалку сьогодні, то що можу сказати? Кльову не було, попри те, що календар казав, що ідеальний кльов. Витягнув щук з 15, мабуть, такі невеликі. Все, ну не знімав все, бо економив батарею і пам'ять, думав, ввечері може почнеться кльов, але він так і не почався, тому така